Після проведення оперативних обстежень для укриття населення органами місцевого самоврядування відібрано 1316 найпростіших укриттів. З них 740 укриттів у закладах освіти, 36 у закладах охорони здоров'я, 14 у соціальних закладах, 52 в закладах культури, 474 у інших сферах, які підпадають під критерії найпростіше. У 2023 році за рахунок коштів місцевих бюджетів в закладах освіти виконано поточний ремонт 344 власних укриттів та капітальний ремонт сім'ї. У 5 закладах проведені роботи з гідроізоляції фундаментів з послідуючим влаштуванням вимощення по периметру будівлі. На виконання поточного ремонту укриттів закладів освіти освоєно біля 34 мільйона гривень. Серед мирного населення у нас 26 загиблих, зокрема 6 дітей. У нас 23 особи зазнали поранень різного ступеню. Загалом у нас зафіксовано саме 30 обстрілів, внаслідок яких внесено тільки в реєстр, я не кажу загальну кількість і чисельність зруйнованих будівель. У нас внесено в реєстр 331 об'єкт офіційно на загальну суму приблизно 400 мільйонів гривень.